Голова Мітла. Зеленський заступив на посаду і хоче розпустити парламент. Трамп пригрозив Ірану кінцем у разі нападу на американців в Іраку та Сирії. І навчання у темряві. Збройні сили України вперше провели нічні маневри. Актуальні та важливі теми дня, що минає, оглядаємо в новинах. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, шостий президент України Володимир Зеленський склав присягу українському народові та обійняв посаду глави держави. І одразу закликав депутатів ухвалити низку важливих законів та заявив про дострокові вибори Верховної Ради. Про всі деталі розкаже Ксенія Барвіненко. Як кінозірка на врученні Оскара Володимир Зеленський проходить повз натовп, потискає руки, навіть ляскає долонею та робить селфі з прихильниками. Перш ніж зайти до парламенту та стати гарантом Конституції, на кілька секунд затримується навпроти дверей, ще раз обертається до людей, усміхається та ступає на червону доріжку. В залі його вітають чотири президенти України, урядовці, делегації інших держав, очільники держструктур і народні депутати. Парламентарі, вітаючи новообраного президента, ще не знають, що за півгодини у своєму зверненні до українського народу він оголосить про розпуск Верховної Ради. Я дуже вас прошу прийняти закон про скасування депутатської недоторканності. Закон про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Багатостраждальний виборчий кодекс. І зробіть, будь ласка, відкриті списки. А також я прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, Генерального прокурора України, міністра оборони України. У вас на це буде 2 місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. У своєму зверненні до українців уже гарант Конституції заявив, що його обрання на високу посаду – це спільна перемога всіх українців і спільна відповідальність за Україну. І окреслив першочергові завдання – припинення війни, повернення полонених і окупованих Росією територій. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Історія несправедлива, це правда. Не ми почали цю війну. Не ми почали. Але нам цю війну закінчувати. Голова Конституційного суду та керівник Центру виборчкому вручили Володимиру Зеленському атрибути президента України. Гербову печатку, булаву та посвідчення. В цьому посвідченні президента закладені всі мрії та сподівання мільйонів наших співвітчизників. Тому, вручаючи його вам, Центральна виборча комісія щиро вітає з обранням на цю високу і водночас найвідповідальнішу посаду нашої держави. Ми бажаємо вам успіхів і великих звершень на благо нашої країни. Зеленський Володимир Олександрович обраний президентом України. На чергових виборах президента України 31 березня 2019 року на 5-річний строк і склав присягу на українському народу на урочистому засіданні Верховної Ради України 20 травня 2019 року. І таким чином вступив на пост глави держави. Не минулося й без казусів. Посвідчення, яке щойно вручили президентові, впало на підлогу. А голова парламенту Андрій Парубій закрив урочисте засідання Верховної Ради словами «Було весело». Добра участь
нашому урочистому засіданні. Було весело. Після присяги та звернення до народу президент України йде до військових. Там він прийняв командування Збройними силами, а пізніше разом із дружиною в Маріїнському палаці вітав офіційні делегації іноземних держав. А от традиційної вечірки після інавгурації, яку попередні президенти влаштовували для політичної еліти, не буде. Після інавгурації Володимир Зеленський вирушив на Банкову до адміністрації президента, щоб якнайшвидше взятися за обов'язки глави української держави. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Ну, і, власне, до головної теми, до розпуску Верховної Ради. За Конституцією розпустити парламент президент може з трьох причин. Якщо за два місяці після відставки уряду депутати не сформували склад Кабміну, за 30 днів не змогли зібратися на пленарні засідання, або ж за місяць не сформували коаліцію. Минулого тижня більшість розвалилася. Народний фронт вийшов з коаліції. За законом у депутатів є 30 днів, аби сформувати нову більшість. Ну, от окружний адміністративний суд Києва ще в лютому вимагав від парламенту відомості про персональний склад коаліції. Втім, документів так і не надали. Тож, деякі експерти вважають, що відраховувати 30-денний термін потрібно з лютого. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що йде з посади. Про це він повідомив сьогодні під час брифінгу. Я прийняв для себе рішення подати у відставку. Одразу після проведення в середу чергового засідання уряду, хочу також підкреслити, що за три роки роботи нашого уряду мені абсолютно є не соромно за те, що нам вдалося зробити і наскільки адекватно ми реагували на ті виклики і кризи, які перед нами стояли. За всі три роки ми не допустили жодної кризи, жодних проблем, які б несли загрозу для нашої державності і для України в цілому. Хочу також сказати про те, що на сьогодні країна є в доброму стані. Ми маємо валютні резерви країни понад 20 мільярдів доларів. Ми маємо на єдиному казначейському рахунку 57 мільярдів гривень. Ми забезпечували фінансування українського війська, робили свою роботу так, щоб країна розвивалась і була забезпечена стабільність. Ну, а, власне, низка посадовців та урядовців уже це зробили, тобто подали у відставку. Зокрема, заяви на звільнення написали міністр закордонних справ Павло Клімкін, голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак. Тепер задовольнити прохання мають Верховна Рада та особисто Володимир Зеленський. Напередодні попередній глава держави Петро Порошенко звільнив голову адміністрації президента Ігоря Райніна та його заступників, а також підписав заяву секретаря РНБО Олександра Турчинова. Політичне засідання Ради безпеки ООН о 22-й за київським часом збереться на вимогу Росії для розгляду українського мовного питання. Чого ж хоче Москва і чому Україна була проти скликання Рад Безу? Дмитро Анопченко з'ясовував ситуацію. За статутом ООН Радбез відповідає за підтримання міжнародного миру та безпеки. І вже саме це формулювання робить сьогоднішнє засідання винятком. Адже щодо українського мовного закону за бажання можна сперечатися, але робити це лише всередині держави – це внутрішнє українське питання, яке ніяк не стосується світової безпеки. Чи могла Індонезія, яка головує зараз у Раді безпеки, відмовити Росії в розгляді саме такого формулювання? Обговорювати вже немає сенсу, адже не відмовила. І засідання таки відбудеться. Сьогодні о 22-й за київським часом. Що скаже представник Москви? Головні меседжі відомі, що українців розділили на тих, хто розмовляє українською, та чужинців, які не зможуть вчитися, лікуватися та користуватися соціальними послугами. Тобто, за великим рахунком, це буде шоу для внутрішньої аудиторії. Використання головного політичного майданчика світу для того, щоб створити картинку для своїх глядачів. І, як я почув від дипломатів з кількох країн, їх це обурило, адже це проти правил. Дипломати кажуть, Рада безпеки втрачає авторитет, якщо використовувати її засідання для обговорення питань, які так є відчутними, але не стосуються її функцій.
Українські представники назвали ці події черговим актом абсурду і мають прийти на засідання, щоб відповісти на звинувачення Москви. За нашою інформацією, жорсткі промови готують і представники ключових партнерів України, зокрема США та Франції, згадають і Крим, і Донбас. Говоритимуть, як Москва може засуджувати когось із головного майданчика світу, якщо сама багато років створює в Україні нестабільність. Отже, розмова прогнозовано буде жорсткою. Вже за кілька годин. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Одного українського армійця поранено цієї ночі на передовій. Від початку доби російські найманці тричі атакували позиції Збройних сил України на Донецькому напрямі. Із гранатометів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь поблизу Гнутового, Водяного та Старогнатівки. Минулої доби ворог 11 разів порушив режим тиші на Донбасі. Бойовики цілили із зенітних комплексів по околицях Троїцького. Гаряче також було неподалік Золотого 4 і Водяного. Про ситуацію поблизу окупованої Горлівки дізнаємося від Руслана Смещука. Окупують, як і всі. Бруствера видно, перекриті, масіті, білі мішки. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки. Ворожі бліндажі можна побачити в бінокль. Доки ми працюємо, тут панує тиша. Але раніше супротивник атакував ці укріплення з бронетехніки, зенітки та мінометів. Вчора ввечері відкривали вогонь, працювали. Вони по нам, ми по нам. Ну, в основному 83 калібр пускали. Зараз мінометів працювали. БМП-2 виїжджали, їх не працювали по позиціям. Теж поножим. На сьогодні поки тиша. Бійці розповідають, супротивник дещо активізувався. Це пов'язують з імовірною ротацією бойовиків. 2-3 дні назад, якби велися більш-менш, ну там контрольні якісь прострілки, мабуть, свої робили. А от останні 3 дні щось на них знайшло, почали іменно. Може, їх ротації вирішили там себе показати. Проте армійці довго не терплять. Коли ворожий вогонь стає загрозливим, починають стріляти у відповідь. Ворог поводить себе, буває, дерзко. Ну, ми відповідаємо, не даємо, не попускаємо ніколи, тому як ми захищаємо свою землю, на якій виросли, на якій живемо. Питаємося робити все правильно. Ми тільки по наказу робимо. Самовольства, самоуправства тут немає. Ну а доки обстрілів немає, військові облаштовують побут. Наприклад, ось таким дороговказом, де перелічені рідні міста хлопців. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Американський президент Дональд Трамп попередив, що початок воєнних дій між Сполученими Штатами та Іраном стане кінцем останнього. Про це він написав у Твіттер, порадивши, цитую, більше ніколи не погрожувати Сполученим Штатам. Нагадаю, минулого тижня Вашингтон спорядив у Перську затоку та Аравійське море 6 військових кораблів, систему ПРО та морську піхоту. Відповідь на інформацію про наміри Тегерану влаштувати напади на американців в Іраку та Сирії. Ну, а тим часом президента США готуються прийняти в Лондоні. Трамп із дружиною прибудуть до британської столиці на запрошення королеви Єлизавети ІІ з триденним державним візитом. Це станеться рівно за 2 тижні. Втім, паралельно з офіційною підготовкою триває активна організація протестів. Що ж чекає на Трампа у Великій Британії, розкаже Світлана Чернецька. До запуску готова. 6-метрова повітряна куля у вигляді немовляти Трампа знову стане центром протестів у Лондоні. Торік американський президент відвідав Британію з робочим візитом. І на всьому маршруті його супроводжували мітинги та протести. Минулого разу Трамп сказав, що через цю повітряну кулю він відчуватиме себе небажаним гостем. Тож, навіщо йому їхати до Лондона? Саме це і стало причиною запуску її знову. Є поняття, значно важливіші, ніж особливі стосунки між Британією та США. Цього разу візит Трампа буде набагато помпезнішим. За статусом це вже не робочий візит, а державний. Тож американський президент з дружиною проїде центром Лондона в позолоченій кареті. На його честь гримітимуть гармати у Гайд-парку. А в Букінгемському палаці її величність проведе державний банкет. На нього запросять 150 високоповажних гостей. Втім, виступити зі зверненням до парламенту американському президенту не вдасться. Йому в такій честі відмовили ще
ще 2 роки тому. Звернення будь-якого закордонного лідера до обох палат парламенту – це не автоматичне право, а заслужена честь. Ми цінуємо наші стосунки з США, втім наполягаємо, що наше протистояння расизму та сексизму, наша підтримка рівності перед законом та незалежної судової системи вкрай важливі в палаті громад. Не пощастить Трампові й заночувати в Букінгемському палаці, на відміну від попередників Барака Обами і Джорджа Буша. Її величність не запросить його до своїх покоїв, бо східне крило палацу на ремонті. Тож Трампу запропонують альтернативу. Ще багато подробиць візиту Трампа залишаються засекреченими. Торік він узагалі не потикався до центру Лондона, щоб уникнути масштабних протестів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу Інтер. Зброя в обмін на Шенген. Швейцарці на загальнонаціональному референдумі підтримали зміни до закону, які передбачають посилення контролю за володінням зброєю. Чому це питання винесли на голосування і до чого тут шенгенська зона, розкаже Тетяна Логунова. Нейтральна Швейцарія – одна з найозброєніших країн Європи. Зброєю володіє кожен четвертий житель країни. А чоловікам, які пройшли військову службу, навіть дозволено забирати її додому. Втім, невдовзі правила стануть жорсткішими. На референдумі швейцарці підтримали норму закону, яка, серед іншого, забороняє мати у приватній власності напівавтоматичну зброю. Зокрема, штурмові гвинтівки. Виняток зроблять лише для спортивних стрільців та колекціонерів. Ухвалити поправки до законодавства від Швейцарії вимагав Європейський Союз. Там таку заборону запровадили після серії терактів у Парижі, які сталися 4 роки тому, і забрали життя 130 людей. І хоча Швейцарія не є членом Євросоюзу, вона належить до Шенгенської зони, тобто має з об'єднаною Європою відкриті кордони. Влада країни відразу попередила громадян, якщо нові норми не ухвалять, Швейцарію можуть вилучити із Шенгену. І 64% з тих, хто прийшов на референдум, обрали відкриті кордони. Я не вважаю, що нові норми когось дуже обмежать, а от ризик втратити змогу користуватися перевагами Шенгену надто високий. Це не має нічого спільного з шантажем. Швейцарія повинна виконувати правила системи, до якої належить. Немає жодного сенсу ускладнювати відносини між Швейцарією та ЄС через зброю. Противники нових впроваджень іншої думки. Вони побудували кампанію на залякуванні людей. Нібито Швейцарію вилучать із Шенгену. Це неправда, адже жоден сусід нашої країни у цьому не зацікавлений. Вони використовували страх, бо інших аргументів не було. До того ж, скептики вважають, що нові правила не допоможуть у боротьбі з тероризмом, адже злочинці зможуть придбати зброю нелегально, поза законом. Тетяна Лунова, Геннадія Нікінко. Новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Ви дивитеся новини, продовжуємо випуск. У Харкові невідомі підпалили намет «Усе для перемоги». Це сталося у 4:30 ранку. В наметі саме були чергові волонтери разом із поліцейськими, які також чергували на площі. Їм удалося загасити вогонь. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення майна». Вилучили відео з камер спостереження. Волонтери кажуть, що це був підпал. Нападники на місці залишили рюкзак із невідомою речовиною. Нагадаю, намет «Усе для перемоги» встановили у середмісті Харкова 5 років тому. Тут волонтери збирають допомогу для українських військових та проводять патріотичні акції. Проте від початку травня міська влада розпочала цілу кампанію, аби прибрати шатро. Спершу нібито була петиція від харків'ян, потім чиновники пропонували євромайданівцям піти добровільно. Тоді на захист намету вийшли понад 500 містян. У п'ятницю окружний адміністративний суд постановив намет не чіпати. Через 6 хвилин наші підрозділи були на місці. Так ось дії волонтерів, а також дії представників національної поліції, ми хочемо сказати, що вони практично локалізували цю пожежу. Ну оцей слід, це жирний слід. Від таких залишає або соляра, або бензин з маслом, або ще щось таке. Рюкзак ось тут валявся, рюкзак там за сітками. Рюкзак, в ньому пляшка така полуторалітрова з-під води. І може це він і був, з якого паливали, хто знає.
На Хмельниччині 200 дітей опинилися у водяній пастці. У селі Черче відбувався чемпіонат області зі спортивного туризму серед школярів. Раптово почалася гроза зі зливою, і річка Смотрич вийшла з берегів. Учні, які перед негодою встигли переправитися на інший бік, самотужки повернутися назад не змогли. Заблокованими опинилися 201 дитина та 53 дорослих. Рятувальники облаштували канатну і човнову переправи. Ніхто не постраждав. Через сильні дощі на Львівщині підтоплено десятки господарств. Подекуди висота води сягає пів метра. Рятувальники посеред ночі відкачували воду з приватних ділянок, а жителів Самбура засипало градом. Крижини діаметром 2 сантиметри. Люди фотографують та викладають у соцмережі. За прогнозами, така погода триматиметься ще кілька днів. Уперше у своїй історії Збройні сили України провели навчання уночі. Масштабні маневри на Рівненському полігоні влаштувало оперативне командування «Захід». У вишколі задіяли майже 4 тисячі військовиків, яке озброєння застосували проти умовного ворога, розкажуть мої колеги. Радіолокаційна станція відстежила ворожу техніку. За сценарієм навчань українські військові мають розбити умовного противника. Б'ють по ворожих гелікоптерах у небі та БТРах, які прикривають їх із землі. Комплекс «Тунгуска» здатен знищувати цілі ракетами на відстані до 8 кілометрів. У нас задача одна і конкретна. Це є прикрити наші підрозділи, нашої бригади від засобів нападу повітряного противника. Доки протиповітряна оборона працює, інженерна техніка прокладає шлях для підрозділів. Поле заміноване, тож працюють сапери. Військові відпрацьовують оборону. На свої позиції вийшли танки. Артилеристи розгорнулися в закритій вогневій позиції. За легендою навчань, вони прикривають піхоту. Один снаряд, вогонь! Вправляються зі снарядами досвідчені бійці Збройних сил. Нещодавно вони повернулися зі сходу. Ми дуже швидко зайняли, виконали своє завдання, відпрацювали всі свої документи, екіпажі вже навчені. На Рівненському полігоні понад 4 тисячі військових оперативного командування «Захід». Головне завдання – навчитися діяти як єдиний механізм. Уперше такі військові навчання проводили вночі. У небо підняли бойові літаки та армійську авіацію. Вони прикривають механізовані підрозділи бригади. Вміти поєднати дії механізованих підрозділів з авіацією – одне з найскладніших завдань для армійців. Ми поєднали ці два навчання і є взаємодія між механізованою бригадою, армійською авіацією. І всі дії вони проводяться спільно за одним сценарієм. Досвідчені бійці кажуть, ворог на сході часто змінює тактику, і вишкіл на полігоні – чергова можливість перевірити свої сили і відточити бойовий хист. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Кропивницькому безпородні собаки змагалися за кубок Барбоса. Конкурс організували волонтери, аби показати чотирилапі знайди насправді кращі друзі. І хоча особливої дресури вони не демонстрували, зате неабияк потішили і власників, і глядачів. Великі, маленькі, руді та в цяточку. Майже 4 десятки песиків змагаються за кубок Барбоса. Ой, собака. Це 4-річна Лана. Її до притулку віддала колишня власниця. Собаку обрали Ірина і Дмитро. Тепер Лана під їхньою опікою. І всі до нас підбігли, а лише вона сиділа в куточку. Давай до нас не підбігли. І ми вирішили взяти її. Я скажу так, друзів не купляють. Давай. Це Коня. Найголовніше. Вона вам буде вдячна, що ви її взяли. Так, як... давайте малявку. Це добре. Хто там у нас? Потрібно брати. Про люблячих господарів мріють і волонтери, які опікуються Славком. Пес після ДТП. Пересувається в інвалідному візку і мешкає у місцевому притулку. В принципі, так він особо не відрізняється від інших собак, тільки тим, що він їздить вмісто двох задніх лап у нього колесики. А так, в принципі, він дуже життєрадісний, дружелюбний пес. Найкумеднішого Барбоса
класи обирали за результатами 5 змагань. А ще був смачний конкурс поїдання сосисок. Не залишились осторонь змагань і власники собак. Сьогодні в притулку на господарів чекають майже 300 чотирилапих. І саме завдяки таким акціям, кажуть волонтери, їм вдається показати, що знайди нічим не гірші за породистих собак. Не обов'язково купляти собаку, щоб купити, скажімо так, придбати собі любов. Тобто достатньо взяти собаку, собака буде вірною, преданою, незалежно від того, породна вона чи безпородна. Головний приз у чесній боротьбі здобула Лана. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20:00 на вас ще чекають подробиці. Не пропустіть, а я прощаюся з вами. На все добре.